І знову у нас осінь, і знову пора риби. Сьогодні у нас рибний день. Купили ось такого білого амура. Покажи сюди. Отакі дзеркальні коропи і отакі щуки. Ось ця дуже агресивна штука. І зараз трудимося. Так, коти допомагають. Ось тут навіть один є, покажи, під низом. Всі допомагають, всі чекають. Вийшла на дворі, на ящику, тому що важко чиститься і луска дуже розлітається в сторони. Тому отак швиденько чистимо і щось готуємо, тому що ще і збираю яблука. Рибка в нас коштує, це нам привозив знайомий, то він нам продав всю по 100 гривень, а так є і 200, і 150, і 130. Тому так, знов закупилися, звичайно, це не все наша рибка. Дамо мамі, дамо ще одній родичці бабусі. Кумові також, покажи, там відклали рибку. Коропа він собі купляє за власні кошти, а щуку ми йому хочемо подарувати, так як презент, гостинець від себе. Так. Трудимося, якщо буде ікра, покажу пізніше. Будемо готувати знову котлетки. Розрізала коропа і подивіться, який тут скарб. Звичайно, не ікра, молочко, але ж ви подивіться, який шмат молочка. Якщо буде в нас ще ікра, то це взагалі котлети будуть, ціни нема. Ну, а ні, то і так буде добре.